Так, маємо торцовку, бруска, чугуняку. Різцем в токарному патроні. На 355 обертів. Включаємо подачу. Фактически все. Фактически у нас все. Поверхня не дуже липка, там ще чуть-чуть є цього, але вже руки чорні, вже горло пече. Значить, якраз воно входить по висоті. От, по висоті до різцетримача, заготовка. 50 мм, менше, трошки 50 мм. Наразі все. Значить, це перший раз таке я зробив. Ну, це дуже неточна фрезеровка. Дуже важка і дуже тільки на чугун. Метал тут розіб'ється станок. На тому пока, всім майстрам. До зустрічі на каналі.